Так, друзі, ну що, є в когось якісь заходи, можливо? Да, у мене синка є. Так, значить, я дуже злий на таких людей, як Чікатіло. Тому що через них люди, які виглядають тихими та спокійними, не можуть нормально жити. Ну, тому що про мене постійно кажуть, що, ну, дуже багато людей кажуть, що я виглядаю як людина, яка потім в кримінальній сводці про неї скажуть: «А такий хороший парень був, господи». Такий тихий. Да-да-да, такий тихий. Ніхто, хто б міг подумати, що він такий. Ось, і я просто, ну, я не можу навіть нікуди нормально пройти. І, ну, не знаю, просто всі на мене підозри, всі падають на мене. У сенсі, куди ти не можеш пройти? Можна більше деталей. Ну, у мене... Типу, в метро заходиш і такі, що дитину гвалтував тільки що. Типу, я заходжу в метро і одразу поліцейський мене в ізолятор такий. Так, ну, іди сюди. В ізолятор. Ізолятор. Сипеться версія. Насправді, Сашко не обманює, на попередній вечірці він щось розповідав, і хтось із залу такий: «Єбать, стрьомний тип». Це навіть не вечірка була, він просто підсів за стол такий: «Якщо не будете сміятися, я знайду вас і ваших дітей. Бачили мої руки?» Ні-ні, я навіть, я колись працював продавцем в мережевому маркетингу з косметики. Це Єва чи... Вот. Ні, ну це щось типу. Це була косметика імідж. Імідж? Гірше, імідж, да. І, ну, і через таку мені казали, що: «Чувак, ти повинен бути привітним, ти повинен там розполагати людей до себе». Я заходив до магазину, зайшов і такий, мені казали: «Ти повинен більше посміхатися людям». І я приходжу з сумкою, стоїть продавшиця і така дивиться на мене: «Що ви хочете?» Я такий: «Добрий день. Як справи ваші? Що ви хочете? Як діла взагалі?» Ось вона дивиться на мене, і потім я тільки достаю косметику, вона каже: «Так, пішов нахуй». Блін, в тебе робота була прямо це ходити в магази. Так це не менеджер, не магазин. Ні-ні, ну це типу ходити по всяким закладам та продавати туди косметику. Ти сказав, що мережевий магазин. Це не магазин. Да, це не магазин. Концепція магазину – це приміщення. В яке ти заходиш. Ні-ні, у нас спочатку було приміщення. У них концепція сумка, блядь, поняв? У нас спочатку було приміщення, де бос всім роздавав косметику в сумки та казав: «Давай джус». І ми всі давали джус. Ну, коли ти виходиш, там була така хуйня, ти повинен був так робити. І вони не називали 5-5, вони казали: «Давай джус». Ну, це щось з «Волка з Волстріт». Треба мотивувати співробітників. І там був такий клич, типу, бос спочатку казав: «Как діла у мужиков?» І мені було 15 років. Я кричав: «Стоїть, стоїть, стоїть!» І там ще були дівчата, і він питав: «Хорошо, как діла у наших дам?» І це теж дівчата, яким 15 років, казали: «Хочу дам, хочу не дам». Блять, та нас закенселі за цю хуйню. А це, стоп, це вам прямо на вході, коли ви влаштовувались на роботу, казали: «У нас є певні особливості в компанії». Це нас, типу, заряджали на робочий день ось такою фразою. Як діло у мужиков стоїть, стоїть. І ти заходиш в магазин, тебе сумка на хую висить. Хотіть імідж? А я, це в які магазини? Маркети ти заходив чи куди саме? Та куди завгодно, не тільки в магазини. Там в офіси, не знаю, просто кудись там в ларьки. Ну просто ось було таке, є таке правило правої руки. Це, коротше, правило правої де руки. Де ти по колу ходиш просто. Да, де ти, ну, наприклад, ти стоїш, в тебе там офісне приміщення і є офіси по праву руку. І ти маєш заходити в кожен офіс, жодного офісу не пропустити. Є вірогідність, що кожен там восьмий або сьомий офіс, він буде, типу, в тебе зділка там. Але ти маєш в кожен офіс заходити і тільки так. Ось, коротше, така хуйня. Ні, воно працювало? 7-8 офіс, ну, 7-8 офіс працював? Ну. Тільки родичі мої працювали. Вони покупали в мене. Щоб і то 7-8 кожен. Щоб я не цей, не розстраювався. Блін, це взагалі оця концепція цих магазинів, де ти просто, типу, уявіть, що має в твоєму житті відбуватися, щоб ти сидів на роботі, зайобаний. Тут приходить людина і така: «А от, до речі, вам не вистачає запальнички ременя?
хуяк ви такі, да, бо... це те, що мені треба, я зараз куплю, от моя зарплата. Там деякі магазини, вони, ну, деякі заклади вони навіть писали таку табличку велику, типу, нам нічого не треба, йдіть звідси, нахуй, будь типу, ласка. Да. Ну, і ну, це прям дуже сильно... Це жахливо, колись я схоже щось бачив, коли дійсно в великий магазин косметики приходив такий чувак в сумку і такий, косметику не хочете? І вони такі... Ну, в принципі, там такі люди, або підлітки. Забавно, що це називається торговий агент. Ну, да. Торговий агент. Добрий день, я торговий агент. А, до речі, от ти кажеш про Чикатіло, ти от як сам відчуваєш, ти ну, здавлюєш собі, ти здавлюєш собі щось, чи насправді ти просто тихий і спокійний? Як близько ти був до того, щоб вбити людину? Скільки разів? От бувало таке, що ти стоїш просто в черзі, і хтось тупить, і ти такий, сука. Блін, ну, я подумав, що якби я насправді був би маніяком, то я б спочатку обов'язково про це сказав би. Всім прям? Да, прям потім, на розгони сів би і розгон, да, про це. А потім перевів би тему на щось нейтральне. До речі, робота торгового агента – це ідеальна робота для маніяка. Просто в сумці голови людей. Блін, не знаю. А до речі, ні, мені здається, що... А якщо пофантазувати, от якби ти... Кого б ти? Ну, які б жертви були? Опиши твої жертви. Ну, я колись, в мене була подружка в дитинстві. Була. Була подружка, да-да. А де ділась? Це, да-да, до речі, за кулісся цього, Майндхантера зараз у нас відбувається. І в мене був такий guilty pleasure. Guilty pleasure. Коли я був у неї в кімнаті, і вона виходила, то я душив її кукол. Ля-ля. Ну, просто... Йоп твою мать. А ви це уявляє... мій друг, Саша. Ви уявляєте, з ким ми сидимо зараз на цій сцені? Такий хороший друг теж з ляльками грається, як і я. Да, і подруга приходить, така, блядь, що вони подушені якісь, блядь. Ти прям просто душив. Ти... Добре, тепер питання... Блін, ну, якщо ми знаю, вже ходимо по краю, добре? Який виплеск агресії. Коли такий, ти душив, тобі скільки тоді років десь було? Десь 10? 7? Ну так, да, 10 років. 10. Ти відчував сексуальне збудження, коли... Коли душив ляльок в цей момент. Ой, ну я не пам'ятаю. Чи ти не... Якби я був маніак, я би заплутував сліди. Бо це дуже... Ну, коротше, зараз є стільки фільмів про маніяків, стільки серіалів, що ми вже всі знаємо. От, типу, Саша Качура виглядає як типова маніячела. Якщо хтось тільки в Голосіївському парку зникає, треба питати, де був Саша ввечері. В комфорт-тауні. Да. Це краще на лівий берег перенести. І вже є оці алгоритми для пошуку серійних вбивць. Наприклад, умовно кажучи, тебе в дитинстві ображає білявка. Mm-hmm. Вчителька білявка образила. Mm-hmm. І ти виріс і такий, ну я тепер хочу всіх білявок вбивати. Але ти ж знаєш, що існують вже всі ці алгоритми, тому ти маєш вбивати не тільки білявок. Підмішувати. Всіх. Підмішувати, як я ти слово гарне підібрав. Підмішувати білявкам. Інших людей. Інші кольори. А є лялька у когось з собою? Ти душиш якусь брюнетку і такий, вибач, чисто для статистики. Вибач, мама. О, я вже бачу, як наша поліція національна в Києві така, так, хтось зник в Голосіївському парку, і вони такі, передивитись всі відоси на підпільному лайв, блядь. Ну, мені ще не подобається. Взагалі, ось коли був ось той перехід, коли маньяків почали вважати ось такими тихими, спокійними людьми там в окулярах. Ось було ж раніше. Думаю, одразу це сталося. Прямо... Ну, в середньовіччі не було ж окулярів. Ось а тоді це не був маньяк, це був, ну, харизматичний молодий чоловік. Такий характер. Є навіть легенди про таких чуваків, про сіння борода якась. Генріх VIII, да, Ван. Така людина. Ну, король, чивий король. Папа-ручки. Але взагалі мені от питання таке, ляльки були жіночої статі чи чоловічої теж? Тому що мені не подобається, що ми говоримо про насильство виключно в ключі того, що чоловік... Дуже жінка. Це були і ляльки, і діти. жіночої статі. А, то все нормально, то ти просто грав в батька. Дочки матері. А були, типу, ще якісь там м'які іграшки чи щось інше, що ти душив? Ну, м'які іграшки не прикольно, бо вони не опираються, вони одразу піддаються тобі, не наче. Блін, у мене, до речі, є смішна історія теж про іграшки. У мене був в дитинстві тигр такий великий, ну, м'який тигр. Гидкі оці, що прям на ліжко, да, його кидають, це або тигр. Ні, він був красивий. І ще він так лапи отак.
Блін, треба попитати більше про дитинство Сергія ще. Прошу вибачити. У мене просто був лев такий. Ні, ну, нормальна іграшка тигр. І потім я виріс, і вже, ну, мені тигр цей не потрібен був. Я кажу, ма, треба тигра викидати. А вона каже, ну, а як це тигра викидати? Давай його, типу, винесемо у двір, і діти будуть гратися з тигром. Ну, і, коротше, я кажу, ма, ти давно дітей не бачила. Це буквально в пекло ви того тигра відправили. І, значить, мама винесла тигра у двір, посадила його там, я наступного дня йду зі школи. І на турніку, повішений на скакалці, висить цей тигр в ньому якийсь розідраний весь. Це в Сумах? Так, да, діти, дітям віддамо, хай граються. Жахливо. Ось така доля тигра. Я його зняв. Мама така, давай тепер батько. Ні-ні-ні, у мене просто така була, ну, мені, це ж моя іграшка, ну, я певну сакральність вкладав в неї. Я зняв його, приніс додому, запакував в пакет і виніс вже в пакеті на смітник. Ну, треба було пройти цей обряд ініціації, не можна було сразу його нахуй викинути, потрібно було, щоб його повісили в Сумському дворі на скакалці, правильно? Потім, щоб його... Це його... тигрячий Ісус. Непогані заходи у нас сьогодні. Головне, що? Що позитивно все. Угу. Так, Олександре, і хоч, ну, я б хотів тобі допомогти з цим розгоном, але не можу сказати, що я в одному вайбі з тобою. Але, до речі... Вайб — це... Я, мені 30 років, що це таке? Мені, я просто юзаю це модне слово. Блядь. Юзаю, що це таке? Хто там? Ой. Я би пояснив, але хай хтось інший це зробить. Тобто не на одній хвилі. Не на одній хвилі, так, абсолютно. Хух. Блін, до речі, Сергій Степаницький більше виглядає, як серійний вбивця. Да. Але такий, який такий більше. Звичайний чувак, да, який да. Бо... Який маскирується. Да. Якраз, якби це був якийсь трилер, то на мене всі думали, що це я вбивця. Угу. А потім твіст. Пау. Да. І потім би мене вже посадили, а в кінці Сергій Степаницький всіх би обманув і все, і кінець. Бо це ні, життя. Да, там тебе саджають, знаєш, останній кадр, і Сергій так посміхається в камеру. А сьогодні з нами виступали Олександр Качура, Дмитро Білоус. Я, блядь, я вас... Ні-ні, аніматор включився, зрозуміло. Либо така... Мальчиков надо виручати. Не вступати, да. А може давайте оце ми стільці встанемо, один залишимо, включимо музику... А тепер піднімаємо ручки. О, Боже, Господи. Добре, що ми, що ми скажемо про цей заход? Дмитро, є у вас якісь до цього додати щось? Комісія по заходам. Взагалі тихі, мовчали... Мовчазні. Мовчазні чуваки, да, які... Ну, давай, тихі мовчазні чуваки, да, вони можуть бути хорошими хоча б в якомусь сенсі? Ну, типу, або ботанік, або маньяк, да? Типу, не можна бути мовчазним... Просто мовчазною людиною. Да, і ти такий, якихось... оце нормальний тип. Ні, ботанік, маньяк. То виходить, що якась... Всі люди живуть в якійсь розщепленці. Ні, в мене є схожа штука. Нема нічого середнього. Яка у тебе схожа штука? Ну, не з маньяками. Ну, в мене схоже було про... Ти просто зачепив ботаніку, і я зачеплю трішки іншу науку. Ну, давай. Я просто, ну, дівчину колись садив в машину випившу, і я, знаєш, теж сам був трошечки під шофе, і я кажу до водія, щоб все нормально було, типу, шеф. І він каже, не переживай, все нормально, я історик. І я такий, блядь, а що, історик не може бути гвалтівником? Там, чи... Пишу летопіс своєї житті. Блін, ти реально ти та людина, яка звертається до таксистів шеф? Командир! В своїй збоченій уяві... Ще так по плечу їх. Леді, чуть-чуть перебрала. Я в своїй збоченій фантазії, мені здається, що я сказав саме так. Можливо, це було... Отак, щось таке, бо я був вже так. Ні, ну це все одно краще, я знаю, що Сергій водить, це краще, ніж якщо Сергій сідатиме поруч із водієм. Да, і такий, ну тут чуть-чуть притормозіть, ну, а там поворотик зараз різкий дуже буде. А, слухай, що тобі дає прохання, щоб все нормально було? Ну вона просто була трішечки п'яна. І що? І якщо трішечки, і він такий, да, все добре, у мене тут капельниця з глюкозою.
Зараз поки їдемо прокапаємо. Ну, знаєш, буває такі типу водії, коли хтось п'яний, вони такі, блядь, не буду це брати на себе, вони зупиняють авто на і просто на трасі, да, і нахуй виходь з машини, розумієш? Я просто натякнув, давай, щоб це було. Це автолюкс. А зараз водій, вона вже в машині абсолютно неадекватна, і водій такий, блін, Серега просив мене, щоб все нормально було. Я ось-ось майже викинув її на трасу. Да, він вже, Серега, знаєш, попросив, він вже двері мене відкривав, да, і да, такий, да, а, сер... ладно, да, давай назад, блін, ах, єба. Серега попросив мене. А навіщо, ну, якщо її знайти? Навіщо тобі, дівчина? А якщо її знудить в машині, якщо її нудитиме, як би ти себе поводив тоді? Так а вже ніяк, він вже відправив, я це відправив, не його проблема. Ти відправив її саму? Так, на таксі кажу йому, що... Вночі. Ти наче і турбуєшся про людину, а наче і... Та їдь. Ну я ж сказав, що все нормально було. Так, просто він, розумієте, він так відкрив душу і такий, братан, не парся, я історик. Може він не про науку говорив? Може, ну, ти так сказав, братан, не парся, я історик. Може, це в нього псевдонім історик, він репер. МС, да. Ні, ти просто викликаєш таксі, там Михайло Грушевський приїжджає. Так повернемось, Саньок. Знаєте, як Михайло Грушевський заводить машину? Унр. Це найвища ступінь, розумієте? Вже краще, здається. І приходить Петлюра і такий др-др-др-др-др, да, бо директорія, бля, як тобі так? Пробачте за це. І він просто, потім... Петлюра просто на тракторі. А потім Скоропадський приходить і такий геть. Ого, хочу це вирізати. Історичний гумор. Отак, від ваняків до Центральної ради. Випуск «Підпільні розгони». Лайф. Так, я просто тоді вже для, на правах просто жарту скажу, що дівчина просто позвонила. Ну, знаєте, було б дивно, якби вона позвонила. Я кажу, все нормально, закінчилось вчора. Вона така, да, нормально, але чого ти мені не казав, що печеніги так з Києвом поступили? Ну що? Історик. Історик. Угу. Все, це закритий гештальт. Ну, на правах жарту нормально. Дякую. Ну, так, приймаємо. Чисто для вас ні в якому разі. Це взагалі така смішна штука, коли ти віддаєш п'яну людину комусь незнайомому. І ще це може бути твій друг або твоя подруга, яка реально сильно п'яна. Але ти такий, ну це мені зараз з тобою їхати. Ти ще ти почнеш оце звішуватись на цьому ремені безпеки, ригати за вікно. Мені це не потрібно. Я краще просто скажу, шеф. Щоб все нормально давали. Все, все було нормально. І шеф такий, да ніхуя не нормально, блядь. Вівторок ви сині свині. Просто упирі, блядь, з клоузера, блядь. Заїбався вас штабелями возить вже. Але він сідає, заводить авто. Ні, мені колись навіть водичку дав таксист. Коли тобі було прям... Коли тебе кинули нахуй, сказали, ні, мене не кинули, я просто сів, і він такий, що, віддихали? Я кажу, командир, віддихав. Він каже, ну що, боже, водички вам? Я кажу, не відмов. І в нього прям вода газована. Він прям клієнторієнтований. Як, знаєте, цей проводник такий. Ну це, знаєте, є в таксистів, в них цукерочки, коротше, лежать. Оцей таксист педофіл. Я такого ніколи не бачив. В якого цукерочки лежать, в якого є води. І він такий, наша з вами поїздка триває. І вафлі-артек, поняли? Ні, це загалом супертаксисти, до яких ти знаєш, він такий, вітаю, мене звати Володимир, я сьогодні ваш таксист, наша поїздка триватиме десь, типа, 5-10 хвилин. До вашої уваги, ну, до вашої уваги. Ось тут ви можете скористатись вологі серветки, є цукерки, якщо хочете поговорити, я відкритий, якщо хочете мовчати. І поки він це розказує, він їде на повній швидкості, ось так до тебе повертається, і все. Це остання найкраща поїздка. Я коли вперше з таким таксистом стикнувся, я прям такий, вау. Дивись, мене, це наче, твій світ. Я не хочу, я не знаю, конфету, а машина, і машина була нормально, помита, ухожена. Гарна машина. Дивіться, та сама штука була, ми ось були в турі, це місто Дніпро, ми сідаємо в таксі. Чувак, теж все, що ти кажеш, типу, наша поїздка триватиме стільки. Неймовірно толерантний, неймовірно такий веселий чувак. Все якщо гарно. Ви гей, сидіть в моєму таксі, будь ласка. Якщо ви чорношкірі, теж є дуже радий. В цьому плані, що все прекрасно, але стан машини був. Він наче компенсував стан машини, блядь, своїм ставленням до нас. Тому що ми їдемо, і він просто легенько, коли крутить кермом, звук такий... І ми їдемо, і всі, блядь, ігноруємо, знаєш, цей звук. І водій в якийсь момент повертається, і такий, і вже ми під'їжджаємо. І це він робить такий. Ні, він повертається і такий,
ви також це чуєте? А я вже сторіс навіть записав, що нас зараз уб'ють нахуй в Дніпрі, я не знаю, чи ми доїдемо до речі, точки. До речі, наша поїздка триватиме 40 хвилин, тому що кермо вправо не повертається. Правило правої руки, блядь. Не дивись вправо просто. Це все одно, що ти їхав би з п'яною подругою, вона така... І ти через 10 хвилин такий, мені здається, їй погано. Ні-ні, так, і він говорить, типу... А, і в нього на навігаторі була не наша точка, бо ми вже переживаємо, він наче, знаєте, крутиться, а час віддаляється. Він такий, ви не, мені, типу, не переживайте, це я на СТО. Типу, це я збираюсь на СТО. І прямо говорить там, хоч би доїхати. Ми такі, дякуємо вам. То це з машиною нормально працює, ой, в літаку така штука. Наскільки до літака все одно серйозніше ставить. Ну, типу, поїзд, от ви заходите в поїзд, вагон роз'єбаний. Але він типа, вікна щось, коротше, це, і ти такий, ну ладно, я доїду. А до літака, ти підходиш до літака, літак має бути чистий. Так, і командир, ну, і це літака такий, пасажири, ви також це чуєте? Ні, я просто, я б дуже хотів би стати пілотом тільки заради того моменту, щоб злетіти вверх, коли ми всі летимо, і сказати просто, о, хоч би долітіти. Бля, ти будеш тим чуваком, який, знаєш, коли аплодують, коли посадка, ти включатимеш мікрофон, і хто там хлопає, блядь? Хто там, блядь, хлопає? Я думаю, що у нас після завершення повномасштабної війни, коли вже знов можна буде літати, у нас всі нахуй хлопатимуть, і коли заходитимуть в аеропорт, самоліт, і завжди і такі просто літак, летить, і ти такий. Зайшов на сайт Візея. Що літак пролітає. Блін, до речі, хотілося б ще зробити комплімент глядачам, бо ми недооцінюємо роботу глядача. Бо більшість людей приходить сюди і вони сідають за стіл, хуй пойми з ким вообще. Ну, типу, ти купуєш квиток, приходиш і тут, а от Саша і Свята. Ваші компаньйони на комедійний вечір. І такі, добрий день, добрий день. І ти маєш розслабитись в компанії сторонніх людей, які жруть пиво у тебе на очах і їдять отак сирні палички. Якщо ти, якщо щось дуже відверте на сцені, да, ти ж не можеш відкритись. Ти маєш розслабитись і типу сміятись, бо людина... І ще смішно, виступає. Якщо ці люди такі, ну що, смішно ж, бля, їбать? Смішно ті, бля. Надо так чаще собиратися. Ой, я надріть собі. Бля, ненавиджу цю безпардонну оцю фамільярність українських людей деяких. Знаєш, оці люди, які такі, ну, то що все та сама ситуація, що ти пояснив, тільки такі, а яка у вас зарплата? Схуялі, блядь, ми дійшли до цього питання, я навіть не знаю, як вас звуть. Це ти зараз інтерв'ю якесь розказуєш? Ні, абсолютно, я просто приїхав, ну, знаєш, типу Пасха якась, до родичів в село, ми просто сіли за стіл, і мій якийсь там двоюрідний дядько такий, а скільки ти заробляєш на тих стендапах? Ну це ж двоюрідний дядько, це родич. Родич має тобі, дозвіл має на це. Має право на Конечно. Це, добре, все тоді. Ти, це, ну, родинний етикет. Відповідати на хуйню. Добре. Ти підписуєш цей соціальний договір, коли перерізається пуповина. Коли перерізається пуповина, ти підписуєш цей соціальний да, договір. Так, да, коли батько бере маленького сина, і син, да, дитина вперше да, і хватає. І годує його. Батьківськими грудьми. Дитина повинна до батька запах прийняти, правильно? Блін, да, я правильно? Би так хотів мати можливість дитину вигодувати. Чужу. Ні, свою. Мені так прикро з цього біологію. Бля, і Сашко такий сидить, в мене та схуня. Та ж хуйня. Це ж надзвичайна емоція, мабуть. Яка просто... саме? Ну, типа, от дитина, і ти такий, на, і дитина така, на. І ти такий, да, чувак, це просто, от, моє тіло синтезувало для тебе. Ми тільки це що перший раз тебе писав. По чотирьох смугам гумору. А потім гумору. Ще 5 років. А потім ще 5 років. А потім вона така, я стендапом хочу займатися. А чого мене дядя зайобує, скільки я заробляю? Ми, знаєш, ми тільки що таке, що от 4 смуги гумору, і ми тільки що всі в чотирьох в'їбались в цей бетонну таку плиту, як на блокпостах ставлять. Відбійник. Так. Дякую. Добре, хлопці, у мене є суперрозгон. Є таке прислів'я, якщо лошадь здохла, то... Прибери. Кині її, кині її. Нема такого прислів'я. Якщо лошадь мертва, ладно. Блядь, це Серега мав говорити про тигра мамі, поняв? Типа, якщо тигр, вже все кинь, а не... Якщо собака кволий...
Ні, це індійське. Є таке прислів'я, Санек, ти знаєш, ні? Так, старинне індійське прислів'я. Якщо корова померла, відкривай курси з програмування. Так, взагалі є індійці, котрі можуть підтвердити. Насправді є таке прислів'я. Чуваки... Так чому воно закінчується? Ще раз, ось, якщо, ні, якщо кінь помер? В тому є і лаконічність. Якщо лошадь здохла, то, ну, типу, йди далі пішки. Ну, кинь цю лошадь. Це про те, коли ти щось робиш, а воно вже здохло, ця справа. Чи як стосунки, чи щось таке. І ти такий, та ні, не треба вже скакати на цієї мертвої лошаді. Іди далі. Це, можливо, і хобі якесь. Для, у мене таке враження, що індійські скачки – це на найцікавіше. Так, да, тут багато питань до цього прислів'я. По-перше, воно існує. Та немає такого прислів'я. Якщо стіл чорний, значить дорога далі. Ні, буквально. Якщо світло у вікні, у підвалі темряво. Просто головне з умним їбалом говорити це всі прислів'я. Або якщо в ритму, мікрофона, або в ритму. Або в ритму, да. Або в ритму, да. Наприклад. Так, тобто перший пункт, мені треба переконати вас всіх, що таке прислів'я існує. Але вже що? Давайте допустимо, що таке прислів'я існує. А давайте допустимо, що корова цього прислів'я. Ні, чи не було у вас чогось такого в житті, що да. Ви продовжите робити, продовжите, хоча треба було вже кинути? Це якась, типу, більше... В залі людина, котра в темі. І чувак, знаєш, монтує, хтось із наш монтує відео, знаєш, теж зайобаний, небадьорий, і такий, о, це саме смішний жарт, виріжу його. Ще хлопці обідяться, бля. Але він смішний тільки тому, що глядач викрикнув. Якщо б Саньок сказав, ніхто б не посміяв. Хто знає. Хто? Хто? До речі, у глядача набагато менший поріг у цій доречності і вишуканості жарту. Тому вони сидять в залі. Без мікрофонів. Але все ж бачили, що... ну, дуже маленький відсоток таких, які щось скажуть, і всі розйобуються. Зазвичай це люди, які всіх дратують. Так зазвичай і з коміками. Дуже мало людей, да, коміків, ти хотів сказати? Нормальних, прям да, дуже мало. Котрі треба кинути. Пінати цього коня. А коли ось ця... міра, ну давайте про стендап казати. Коли настає ось ця міра... На твою думку, коли ти думаєш, ну, блядь, треба це кидати, я не хочу. Ось мені цікаво, я підняв це питання, тому що з лошаді ніби достатньо очевидно, да? Ну, не знаю, буває, що кинеш лошадь, відходиш, 5 кроків робиш, і ззаду такий... Такий, вроді жива, блядь. Ось. Можеш таке бути, ні? Але до тебе підходить вождь і каже, іди далі. Вождь? Кінь мертвий. Вождь, чому він причому, весь час їхав? Ти не єбеш, чому вождь підходить, він весь час блядь, я тільки що викупив, що ти плутав, блядь, Індію і індіанців Америки, нахуй. Ні, у них теж є вожді. Добре. Та як, там кастова система у Індії. Ну, але там може бути лідер думок. Мені сподобалось, як ти сказав, у Індії. Інфлюенсер, так би мовити. Це Діснейленд в Індії. У Індії! Так, все, можна перестати займатися стендапом, ви ж казали. Все, ось ця ні, жарт, це цей казав. Жарт. Ні. Знов переплутав позад. Людей, Саньок. А може воно шифрується? Так, да, і ця людина така, боже, тепер він мене запам'ятає, бля. Треба йти раніше. Всі люди шифруються. Мінус дві людини. Сергій Степанисько має машину. Дмитро просто токсичний. Чувак з центру залу. Бля, тут всі токсичні. Виріжу вас усіх. Запущу сюди газ. Я прям відчуваю, як накручується Саша за цей вечір. Це як пружина, яку скільки? Ми зараз всі такі ха-ха-хі-хі стискаємо, а ввечері консьєржка така добрий нахуй! Аби не дружина. А просто йде і кіт сидить такий мяу, мяу нахуй! Мяу, блядь! Так сказати, якщо здохло, то треба кинуть його. Дмитре, так. Ти думаєш, що ми порадимо тобі, чи виникають у нас такі думки, що варто це кинути? Я деколи думаю, так. Я думаю, блін, можливо реалізувати себе, ну, в мене є робота, типу, я успішний в деяких проєктах і такі. Можливо, варто піти туди. Їбать ти себе приподнес вже. Таке
такий, типу. Я взагалі так відчуваю. Успішний архітектор, да. Розумієш, потрібно вірити. Хуй у мене отакий. Але я іноді заганяюсь. Все одно іноді заганяюсь. Да, да, іноді я думаю, нахуй мені цей стендап, ці додіки, блядь, і цей чувак якийсь стрьомно виглядає, вічно думаю, бля, в'єбе він мене чи ні. І я до чого веду? В якийсь момент так. Оцей кінь, оте, що я сказав, що ти відходиш, а він нас, ти вже пішов, він уже почав наче воняти, да, і він такий, він такий, так ти ще жива. Сергій Батькович, філософ. Сергій, метафізика. Ти вже вдруге мене сьогодні образив. До речі, я записую тебе в список, якого нахуй нема, блядь. На руці у себе просто. Я не стрьомно виглядаю, моя мама казала мені, що я красивий. Зрозуміла тобі? Ти взагалі для мене ти дуже гарний. Мені здається, що в якийсь момент... Та ні, ну давайте не на йову. Давайте вже, ну давайте чесно. Та нормально Саша виглядає. Та нормально, ніхто нормально. Ж не каже, що не нормально, але не, ну, не, ну, не... Ну, харизматичний молодий чоловік. І баль, з такими пальцями, нахуй. Я б тобі показав, але не можу, блін. Давайте, тут чогось ж Марго Робі, блядь, в кіно грає, а не... Саша Качура. З Леонардо Ді Капріо. Ну це ще трошки залишилося. Що означає трошки ще залишилося? Саша, дуже приємно було. Сидіти з тобою в розвинах. Часто, коли з друзями спілкуюсь, ми про щось говоримо, і іноді закінчується все фразою. Ми просто знаходимося в своїй бульбашці. Все в своїй бульбашці взагалі, всі інші люди, вони інші. Там, в країні, наприклад. Чи в Києві навіть. Ви просто трішки знаходитесь в своїй бульбашці. І я з часом такий розумію, а мені би, в принципі, нормально. Що нахуй? Пробач, люди зрозуміли, ти сказав, що фраза, ти, що все закінчується якоюсь мені, фразою. Мені, в принципі, нормально, я сказав. А, мені, да. Я просто, якось, ти знаєш, Сережа, ти просто в своїй бульбашці. У мене просто німецька бульбашка, вона дуже шумоізоляція хороша, 15-го року, 2-літрова, якщо що. Вибач, будь ласка. Що це було? Сереженька, дружній що жест. Це за гомоеротизм? Дружній жест. Ви ж дивіться, що це є. Пробачте мене, будь ласка. В цю гру грати можна вдвох. Я не буду притворятись деревом, блядь, ясно? Я буду займати активну чоловічу позицію. Я ж тільки за. Я свій топ. Сашко. І прикинь, в цей момент Олександр повністю втрачає інтерес нахуй до нас. Абсолютно такий. На жаль. Так, ну що я думаю? Ну це схоже на ось цей мем від пана Романа про зону комфорту чимось. Ну ти маєш на увазі, що тобі комфортно в своїй бульбашці і ти не ходиш, не хочеш... Ні, раніше я просто думав, що треба реально прислуховуватись до всіх людей, представників інших якихось бульбашок, да. І всіх розуміти. А зараз я такий, та ні, от 4 людини, нормально. Ну це не така прям, що бульбашка. Булька, я б сказав. Да, булька, це більше булька. А хіба не мета твого життя створити цю бульбашку взагалі? І потім тобі хтось каже, та це ти в своїй, так? Да, блядь, я охуєнну бульбашку собі створив, да, і мені не доводиться з долбойобами спілкуватись, як тобі. Да. І ти мені це кидаєш, як... Пред'яву, да. Блін, класно, мені дуже подобається, я б теж хотів таку створити бульбашку. Треба робити маленькі секти. Деколи доводиться виходити з своєї комфортної бульбашки. Дивися, чому 4 людини? Мені здається, що можна таку бульбашку зробити і одному. Щоб наверняка, да? Блін, насправді, да. Я але розумію, це вже забагато. Але якось потрібно все одно комунікувати. Взагалі, хто, поаплодуйте, хто сам з собою вдома розмовляє? Ось в мене на цю хуйню просто уходить десь 2 години. Я можу 2 години ходити просто по кімнаті і розмовляти сам з собою. І, ну, блядь, в цей момент я прям на 100% розумію, що я в своїй бульбашці, мені взагалі ніхто не потрібен в цей момент. І... Жесть просто. А, жесть. Отак от, Саша, кар'єра, 30 років життя. А я чую для того, фашист. Щоб глядачка з другого ряду сказала жесть просто. Для мене, чуєш, для мене це прозвучало як фашист, блядь. Я...
Я не розумію, чому саме сюди понеслось. Нахуєнно, купимо квитки за 400 гривень, будемо засуджувати людей. Дві години ти можеш просто спілкуватися сам з собою, бути на одній хвилі, ну, на вайбі, так сказати, цьому. А скільки ти будеш сидіти вдома, щоб тобі захотілося побачити людину? Ну, принаймні, мені треба бачити інших людей, щоб потім приїздити додому і ходити по кімнаті і хуєсосити цих людей. Тому, хлопці, я дуже вдячний, що я сьогодні з вами зустрівся. Буде з чого помразувати вдома, да? Ой, долбойоби! Це на кожного по дві години можна накинути, поняв? Яка ідеальна моя бульбашка, Сашка Качури. Це дуже крута бульбашка. Потім ще снеків собі, купив снеків, які ти хочеш. І все, і все. Це дуже круто. А дружина є в тебе ж? Да. Вона зараз на Салтівці. Китаянка. А як вона ставиться до цієї бульбашки? Чи буває такий момент, коли їй доводиться в бульбашку цю заходити, така, ні, ніхуя. Буває момент, коли їй доводиться бігти на Салтівку з цієї бульбашки. Ого. Ні, серйозно, у вас нема такого? Сергій, як ти розмовляєш сам з собою? Коли? Ну, що, скільки це триває, принаймні? Не дуже багато. Ну, їбать, ну, телпайобота. Десь, це б я так зрозуміло. Ну, десь хвилини дві, до моменту я такий, ну, це кріпово трохи. Тобто ти боїшся, якби це не було кріпово, тобто ти боїшся того, що це буде засуджуватися. Саша, я не хочу дивитися це дзеркало, я боюсь, що я там побачу. Ну, добре, а, ну, хоча б якось. Ні, загайно. Але питання, це прям розмова, чи просто хід думок? Ні, мені цікаво просто. Ні, просто якщо розмова-розмова, то що я так розмова, не... розмова? Чому ти вдвічі повторив? Ну, розмова як розмова. Ти не мене. Ну, знаєш, розмова, як у нас така, типу, прям. Ну, є нас зараз. Мені цікаво просто, да, ось, які теми? Я просто зазвичай хуєсошу інших, з ким я б там мав спілкування. Ти прям так стоїш і такий, блядь, цей Сергій Степаницько, підорас, блядь, ну, щоб він... Приблизно так. Це звичайний вівторок. Я знаю, чому розмова-розмова, бо можна там різні категоризувати. Чого Сергій боїться? Тому що може бути розмова-розмова, а може бути... Ось, які теми ось люди, а може які... бути розмова-погроза. І він говорить сам собою, типу, ще раз зробиш цю хуйню. Я завтра викину тебе з 10-го поверха. До речі, у мене ще така хуйня, що я з собою в другому обличчі розмовляю. Ось хто на ти, правильно? Ну, на, да, на да, ти. Да, да. Типу інша людина. Інша людина. Як ти себе називаєш? Да. А в роді жіночому чи чоловічому? Хтось може, як кліпнути, скільки разів треба кліпнути, щоб викликали допомогу? Я можу викликати охорону. На наступні розгони, Саша, надінь жовту кофту. Я купив собі... Вже почалось. Саньок, ти ще в залі, ти з людьми ще. Я моя купив бульбашка. Собі на Сокарі, я купив собі ляльку Страуса. Да. Да. Це душили я. Ти просто сказав нам факт? Що ви думаєте взагалі з цього? Ну, дивлячись, що ти з нею, куди ти її реалізував? Ти поставив десь в квартирі, чи просто зараз хочеш нам її показати я тут? Я іноді натягаю такий, що ти, блядь, сука, і все. І а, цю, що прям театральну таку, так, що можна? Ну, да, суєш руку. Блін, Саша, у мене є домашні тварини, ось чому, що мій порятунок, ось за чим я маскую свою шизу. Да. О, а я теж з котом постійно говорю. Да, я ти спілку... може лієшся на що, про що ти розмовляєш? Ні, слухаю, що вони насипають. Прям, блядь, мурмяу. Прямо так, прямо. Прямо вот это прийшов і нахуй когтями. Ну, сука, долбойоб. А я завжди знав, що той барсик токсичний. А в мене кіт дома, ну, батьковий. Ну, батько його господар, і він кіт. Він не у тебе. Так це не твій кіт. Да, це батьковий кіт. Я просто це 100% батьковий кіт. Так, да, абсолютно. Цей кіт приходить, і він, ну, в мене робоче місце, тобто от робоча зона там. IT. Столик. Да, да, IT, бульбашка твоя комфорт. І тут справа вікно. IT робоче місце. Він може там, заходити через диван. І... Він може заходити через диван на підвіконня, де він любить на сонці лежати. Ну ця мразь постійно йде через робоче місце. Постійно. І він ще дивиться на мене, типа, ти не твій батько. Да. Ти гірший. Сергій, слухай, а в тебе, до речі, ти в офісі працюєш? Ну, часто ремоут, на ремоуті. Тут, от я слухаю Сергія, ну тут деді issues певні присутні.
Ти в офісі працюєш? Як коли? Переважно вдома зараз намагаюся. Ну, а ти коли з колегами бачишся, є така хуйня, що тобі кажеш, там, бачили твій стендап нещодавно? Ну, ти там всосав хуїв. А ми думали, ти тільки на корпоративах такий долбойов. Ні, там була така штука, типа, а чого ти не виступаєш в футболці нашої компанії? Я такий, нахуй воно вам треба, ребята, нахуй воно вам потрібно? Але блін, мені так мило, як Саша вибачається, типу, за мінімальну, дуже добру токсичність. Такі, більше того, ми прийдемо, я зараз прийду додому, Олександр поспілкується з собою 2 години і напише мені в Телеграм, я ж жартома, Сергій, я не спеціально. Там кожна особистість напише. Так, в мене ще є заход. О, останній, мабуть. В мене є заход про діда. Дайте під оплески заход про діда! Про діда. Ну, я пару разів перевіряв, воно не наче заходить, але можна, можливо, ви туди капнути, ще щось докинете. На формі мертвої, на фоні мертвої коняки тоді. Це може прям нормально підсилити цей вечір. Давай. Коротше, заходжу якось в купе, сідаю, а там дід. Сереженька, ну що це? Там дід сидить. І коли ти їдеш в купе з дідом, знаєте таке? Всіх було таке всіх. Було. Поплескайте, в кого було. Поплескайте, так. Ось, то є 2 варіанти. Або це нормальний дід, або це дід без постілі. І якщо це дід без постілі, то у діда без постілі обов'язково є чекушка. Мірзавчик. Якщо в нього є чекушка, то він в'єбує чекушку, і твоя постіль автоматично стає його постілю. Я думаю, якщо ти в'єбуєш чекушку, то тобі вже в цілому постіль, не постіль, поїзд, не поїзд, блядь. Ти вже приїхав. Я думаю, що це невдалий заход був. Так, так. І... Ну, ще такий у мене про потяг. Про поїзд ще щось. Так, ти казав, що... Я не розумію, чому провідники, коли ти заходиш в потяг, чому вони тобі кажуть, який в тебе вагон і яке в тебе місце. Ну, ти ж знаєш, ти вже прийшов в вагон. Mm-hmm. Ти знаєш, в принципі, який в тебе вагон і яке в тебе місце. Не всі далеко. Я теж думав про це. Мені виглядає... Ти переоцінюєш людей. Як прагнення показати, що вона контролює ситуацію. Що вона трішечки вище тебе. Що... Якщо що, Саньок, 32 місце, 7 купе. Ні, я думав, що це... Там, до речі, дід без постілі. Мені подобається, до речі, про контроль ситуації. Те, що ти дякую. Кажеш. Я спочатку це був мій заход, а потім до діда. Я, мабуть, переставлю місцями. Ось, будь ласка, комедійні розгони. А знаєш, що ще треба відповідати? Вона тобі каже, наприклад, ти що каже, 32 місце, щось таке, а ти кажеш, а у вас місце провідниця. Ви обмінюєтесь очевидними речами. Блін, це реально такий смішний соціальний договір, коли ти приходиш... Вона така, от ти шутніка, я такий, от ти провідниця. Це реально якась гра, в якій ти наділяєш 60-річну жінку якимись повноваженнями на період в 4 години, яка володіє твоїм життям, така постіль надо здати. Ти такий, ну, надо, навірно. Ні-ні, зараз вони, до речі, зараз в Укрзалізниці вже не обов'язково це робити. Абсолютно не обов'язково, але коли я це роблю, ну, я стільки радості бачу в очах. Вона така, дякую вам. Знаєш, я наче їм зарплату зараз піднімаю, або премію якусь даю. Я кажу, да, блядь, це просто простинка. Дивіться, я просто про провідників скажу, що я чомусь згадав історію, коли ти казав якраз про контроль ситуації. Uh-huh. Колись, це те, що я пам'ятаю, я був маленьким, і ми їхали в Білу Церкву з мамою, у мене був молодший брат, якому менше року, тобто він прям маленький. І така, знаєте, зима, неймовірна просто зима, і на пероні по пояс десь снігу. І поїзд, ну, тобто поїзд зупиняється от якраз в тих місцях, акуратно вирівнюється, де викопали, щоб не було. І просто в якийсь момент, от то, що ти кажеш, все під контролем, заходять люди і виходить провідник, який... Він, ну, на вулиці, блядь, просто неймовірна сибірська зима. Це на Сибіні? Що ти де їздив? Це Львівська область, до речі, місто Золочів. Виходить провідник, він просто в футболці ці свої провідника повністю розстебнутий. Там максимально написано. В говно, нахуй. Він просто, ну, знаєте, він мертвий просто, він в наля. І він хоче допомогти, як ти кажеш, все, що було під контролем. Він говорить прямо на весь голос, типу, восьмой вагон! І люди з дітьми маленькими виходять в цей момент. І він як хоче їм допомогти, типу, щас я вам поможу все це винести. І він в якийсь момент...
зачіпляється ногою і падає нахуй в сніг. От просто падає в сніг і отак падає на спину в сніг. І він не знаходить нічого краще, як кричить мамі з дітьми, типа, кидайте. Оце я, блядь, називаю контроль ситуації. Якщо лошадь здохла, кидайте. Все, на тому ми, ну, не знаю, як це все закінчить. Там був далі скандал, приходив начальник скандал. Поїзда. Начальник поїзда. Це міфічний начальник поїзда, що завжди є. Завжди є якийсь тип в поїзді, який ти, блядь, начальник машини, нахуй. Але там уже була інша провідниця до ранку. Начальник поїзда. Просто воскрес. Це що за посада взагалі? Начальник поїзда. Ви командор стола. Шеф, так сказав. Генералісимус стула, блядь, свого. Начальник поїзда. Ну це реально в тебе просто поїзд, начальник, блядь, в тебе є. Да, ти купуєш є квиток, блядь, така. За гроші приходиш, і в тебе є начальник, який може прийти і такий сібал за це. Це більше провідниця хай боїться, знаєш, бо вони більше бояться. Щас начальник поїзда буде йти, а ви курите тут. Цей, треба ще цю, на гарячу лінію дзвонити. На гарячу лінію Укрзалізниці треба дзвонити, тоді вони такі дуже послушні. Тільки якщо розрішить начальник телефону. Хазяїн. Хазяїн. Я пропоную фінали. Скільки ми вже тут годин? Не знаю. Ну що, фінальний жарт або заход? Ні, ну, заход, це продовження цієї теми. Ви не боїтесь питати про чай у провідниці, котрий тобі... Записаний в тебе. Да. Ви спеціально так робите? Блядь, я хочу на сповіщення в телефон собі цей звук. Ні, ти просто записати годину реакції ось такої, і потім просто щось... Блядь, просто чувак тільки що виходив в туалет і сидить, і, блядь, просто не може нос нахуй роз'йобує. Просто розумієш, він такий, о, хорошо. Ми наче в якійсь мініатюрі 95-го кварталу. На сповіщення, коли ракети летять. У-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Так, це стоп, фінальний жарт був, дякуємо всім. Ні. Зараз, ми витягнемо це все. Да? Давайте ага. Добре, таки вже ні разу. Так, а що про чай? Про чай, так. Да. У мене страшно. Був якийсь колега в офісі дуже давно, і він щось хромав через якусь травму і ходив з милицею. І якось мені розповів, що він мав кохання з провідницею. Уявляє цю жінку старшу. Прям, прикинь, ти їдеш просто там Київ, Львів чи кудись, і просто такий... Ну, просто галочку не прибрав при купівлі квитків. Це ти зараз... Це прям назва провідниці, знаєш, ну, галочка Іван. Галочка, що ви тут? І... Все починалося з чаю, блядь? Ні, не з чаю. Я не знаю, як у них так почалось, але я думаю... А він після цього шкутельгати почав? Шкутульгав він дуже давно вже. І я такий, вау, чувак, котрий... Вона така, подобається, як лише ноги, знаєш, бля. Він шкутульгав з милицею, а вона в цей час доктора Хаоса дивилася. Я просто подумав, наскільки я далекий від сексу з провідницею, якщо я, типу, сумніваюсь, чи можна мені чай... Там, де написано «чай», ось вам положен чай. Один, да, там, да, чай один. Да. Напій. Да. Я такий, ну, не знаю, щось вона мовчить і про це. А можливо, вона ж з цього і починається. Такий, а можна чай? А можна і два? Ні. Я думаю, воно починається з того, що а можна ось таке металеве обрамлення, як в дитинстві, з цієї фрази? Бо її ж прибрали чомусь. Чому ні, вже повернули. Вже ти повернули підстаканник назад? Маєш на увазі? Да. Металеве обрамлення, блядь. Як в дитинстві, блядь. Ти металеве обрамлення, блядь. Як в дитинстві. Казимати! Підстаканники вже повернули, але в них ставлять дуже часто просто паперовий стакан. І ти такий, а це що за, блядь, симуляція? Реально? Хуйня повна. Боже, жесть. Може це все через те, що... Ну, він... з одного боку можна крамниця незламності, а з іншого боку підстаканники. Тут треба обирати. Просто я про чай. Не про чай, про секс з провідницею. Що? Про секс з провідницею. Можливо, все почалось з того, що постіль все-таки було не обов'язково здавати, а він... Це...
Не уходи, Сережа. Дозволь, ще один жарт. Так, давайте дотиснемо це на якомусь піки просто. Так, ні, це не забуваємо. Хто таке сказав? Хто таке сказав? Ми можемо просто покласти мікрофони і встати. Серега, технічно, це буде досі івент. Якщо лошадь здохла, треба її кинути. По-моєму, це прекрасне закінчення цього вечора. Дайте оплесків комікам, які сьогодні виступали. Це були Олександр Качура, я вас розганяв, Діма Білоус, Сергій Черковий, мене звуть Сергій Степанисько. Це був підпільний стендап. Не забувайте залишати чайові. І не так, аплодуйте, продовжуйте аплодувати, нам ще треба. Залишайте чайові офіціантам, донатьте на Збройні Сили України. Слава Україні! Героям слава!